Розкидане сміття як на самій автозупинці Пивзавод на вулиці Підгорянській, так і на прилеглій території, незважаючи на наявність смітників. Крім того, не краща ситуація і вздовж самої стіни пивзаводу. Купи непотребу заполонили зелену зону. Жителі вулиці кажуть, сміття тут розкидане постійно, а за вихідні виростають цілі бархани з непотребу. Бо люди повертаються з відпочинку і викидають прямо з машин мішки. Їх потім розтягують собаки та пацюки. Я вийшла на зупинку. Ну чому я маю стояти в сміттєві, нюхати той сморід літо на подвір'ї? Чому? З якої радості? Розвиваються бактерії, є маленькі діти. Чому то маємо ми все нюхати? Раніше хоча б убирали, а тепер вже останнім часом і не вбирається взагалі. Тут магазин, один магазин, другий магазин, і вони не мають куди то сміття дівати. Сміття мішає всім, тому що і сміттям, і з грязю, і з брудом жити невозможно. Ну, то треба, якщо ти любиш своє місто, треба підтримувати порядок. Постійно наші смітники то перекинуті, то повним сміття. Я не знаю, хто за тим має дивитися, але мали би тут прибирати. Бо ми як-не-як люди йдемо в Європу, знаєте, і хочеться жити як нормальні люди, а не як свині. За автозупинкою магазин. Біля нього теж купи непотребу. Я без поняття. У мене ступеньки чисті. А хто там має прибирати, я не знаю. Ну, я до дороги прямо. До дороги ступеньки. Остальна територія, установка, зупинка мене не цікавить. Люди нарікають, прилеглу до пивзаводу територію мав би прибирати та слідкувати за чистотою власник підприємства. Який взяв свою власність, най буде такий ласкавий, най наведе якийсь порядок. Чому я маю вийти із свого подвір'я і дивитися на той хаос? На те сміття. Хто ж має прибрати розкидане сміття? Таке питання адресуємо очільнику ТОВ Аве Мукачево. Урни, які розташовані на зупинках міста Мукачево і на окремих територіях, так і іменно ці урни прибирає комунальне підприємство РБУ. Тобто це не наша юрисдикція. Що стосується прибирання території вздовж стіни пивзаводу, то тут треба з'ясувати, у чиєму підпорядкуванні земля – міста чи підприємства, каже пан Володимир. З власником пивзаводу чи іншими представниками підприємства поспілкуватися не вдалося. Далі прохідної нас не пустили. Приватна власність. Нікого. А от з очільником управління міського господарства вдалося зв'язатися телефоном. Цю проблему має вирішити ремонтно-будівельне управління, яке у призвиркуванні у нас. Але якщо там дуже багато сміття, і хтось коли не знає, куди там буде, ми приймемо міри однозначно швиденько і сьогодні зразу. Перевірю особисто. Жителі вулиці Підгорянської підняли ще одну проблему. По правій стороні немає тротуару. Вулиця, як тоді було не асфальтовано тротуари від поворота до моста, так і по сьогоднішній день. Це вже років 45 не асфальтовано. Ми кожен тиждень йдемо до церкви, кожен день діти йдуть у школу, кожен день ми по вулиці ходимо, і тротуара так і немає. Погана погода, випав дощ, грязь. У нас ні по одній стороні немає тротуару, ні по другій. Якщо йти там, то ми будемо повністю всі в болоті, брудні, а це, ну, як-не-як, взуття портиться, і речі портиться, і все на світі, знаєте. Тому я би дуже хотіла, щоб ми мали нормальний тротуар. Ми хочемо зробити план розвитку Мукачева стоїть на такому рівні, щоб ми додали туди і велосипедні доріжки, і щоб воно гармонійно разом із деревами було об'єднані, щоб були комунікації там об'єднані, щоб можна було створити єдину таку лінію. То розробляється і найближчим часом все буде це робитися. Варто сподіватися, обіцянку прибрати сміття та принаймні включити у план розвитку міста ремонт тротуару вулиці Підгорянської чиновник виконає. Але як не крути, сміття біля урн – людська недбалість. І, як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож починати дбати про чистоту рідного міста потрібно кожному з себе.